Тим часом мільйони мешканців Донецької та Луганської областей чекають на гуманітарну допомогу Ріната Ахметова. Щодня у зоні бойових дій десятки тисяч людей отримують продуктові набори, які дають їм змогу вижити. Зауважу, бійці батальйону «Дніпро-1» пропустили через Кураховський блокпост лише одну фуру з дитячим харчуванням. Далі Вікторія Чистюхіна. Незаконна зупинка 22 фур гуманітарного рейсу Ріната Ахметова сталася у неділю. Вперше за 4 місяці колону через Кураховський блокпост не пропустили бійці батальйону «Дніпро-1». Документи, що супроводжують гуманітарну допомогу, завжди однакові. Але цього разу вони військовиків не влаштували. Я хочу особо подчеркнути, що на протязі останніх 4 місяців ми регулярно відправляємо рейси гуманітарні, які супроводжуються стандартним пакетом, набором документів необхідних. И до 14 декабря этого было вполне достаточно. Но представители батальона «Днепр» висказали в усній формі, причому нові требування к составленню документів. Машини гуманітарного рейсу Ріната Ахметова не один раз оглядали представники ООН. І жодного разу нарікань щодо якості продуктів, а також їхніх найменувань у міжнародної організації не було. Перешкоджання проходженню гуманітарної допомоги може в деяких випадках розглядатися як порушення міжнародного гуманітарного права. Я мав зустріч з генерал-полковником у Маріуполі, який відповідає за гуманітарну допомогу в Донецьку. І він мене запевнив, що зробить усе можливе, щоб забезпечити безперешкодний проїзд, щоб гуманітарна допомога надійшла з мирної території на територію підконтрольну бойовикам. У 12-му незаконно затриманому рейсі – макарони, крупи, цукор, олія. З них на Донбас-арені формують продуктові набори для інвалідів та пенсіонерів. Через затримку рейсу видача продуктів може зупинитися. Вже вчора замість сотень дитячих наборів на Донбас-арені видали тільки 11. Ребенок 2,5 місяця, і денег нету, роботи нету, і памперси навіть ті ж, і питання. Дуже необхідно ребенку маленькому. Це найкраща гуманітарна допомога Ріната Ахметова. Йому огромніше просто спасибо, тому що набори просто шикарніші. Там все есть, и соки, и фруктовое пюре, и овощное пюре, ну а про памперс я вообще молчу. С учетом того, что сколько это сейчас все стоит, очень дорого. Сьогодні вдалося відновити видачу дитячого харчування завдяки одній пропущеній машині з манною крупою. Дітські пособи ми не отримали з октября 2014 року. Пюрешки ми кушаємо, соки в той раз давали гуманітарну допомогу, були лише соки. Зараз ми не можемо нічого з цього дозволити купити собі. Гуманітарний штаб Ріната Ахметова вже 5-й місяць доправляє продуктові та дитячі набори до 57 міст Донецької та Луганської областей. Щодня продуктові набори отримує близько 20 тисяч пенсіонерів від 60 років та інвалідів. За цей час роздали майже 1 400 000 пакетів мирним жителям Донецька, Макіївки, Моспиного, Горлівки, Тореза, Ясиноватої, Харцизька, Єнаківого, Кіровського, Зуївки і Свердловська. Гуманітарна допомога штабу Ріната Ахметова предназначається исключительно для мирних жителей Донецької області і Луганської області. Сейчас, по оценкам международников, около 1 000 000 мирных жителей находятся за чертой бедности и крайне нуждаются в помощи. У гуманітарному штабі Ріната Ахметова докладуть усіх зусиль для того, щоб продукти були доправлені в пункт призначення. Гуманітарна допомога і далі підтримуватиме мирних мешканців Донбаса. А вже сьогодні 21 фура знову вийде із Дніпропетровська до Донецька, аби допомогти всім нужденним у зоні АТО. Вікторія Чистюхіна, Данило Кірєєв, Сабиття, канал Україна.